Аналізувати ситуацію, що ті криві, які внизу і вверху, вони збільшуються, і кількість, і темпи, вже Олег Васильович зосередив, вони надзвичайно високі. Якщо брати по рівню захворюваності на 100 тисяч населення, то Полтавська область має 1021. Тобто це високий показник на сьогодні рівня захворюваності, що Україна має 667 на 100 тисяч населення. Тому, шановні колеги, нікого агітувати вже не будемо. Робимо собі самі висновки, вже, я думаю, доносили різними формами і методами до всіх тих, хто зобов'язаний це робити, і треба це вживати заходів конкретних і суттєвих.